Вас вітає інтернет-магазин Цирконій на маркетплейсі Розетка. Це огляд павербанка XO PR157. Даний павербанк має ємність 40 тисяч мАч і вихідну потужність 22,5 Вт. Павербанк підходить практично для всіх мобільних телефонів, планшетів і гаджетів. Має захист від перезарядки, надмірної розрядки, перегріву та короткого замикання. Має вбудовану LED-лампу, яка також точно знадобиться. Всього PR157 має 6 портів. Перший Type-C працює як на вхід потужністю 18 Вт, так і на вихід потужністю 20 Вт. Другий microUSB працює на вхід потужністю 18 Вт. Третій Lightning працює на вхід потужністю 18 Вт. Четвертий USB працює на вихід потужністю 10 Вт. П'ятий найпотужніший USB працює на вихід потужністю 22,5 Вт. І шостий USB працює на вихід потужністю 10 Вт. Powerbank підтримує технології швидкої зарядки Quick Charge 3.0 та Power Delivery. Корпус вироблено із удару і вогнестійкого пластика. Замовляйте Powerbank XO PR157 на 40 тисяч мАч в інтернет-магазині Цирконій на маркетплейсі Розетка. Дякую.